Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Коли ми з вами спілкувалися на першому засіданні Верховної Ради 9-го скликання, тоді ви сказали, що взагалі родина не дуже рада. Ваша мама Оксана Білозір, вона тоді казала, що жінка-депутат – це катастрофа. Не пускай Ларису в депутати. Мама завжди казала, Оксана Білозір, що чим більше робиш, тим більше встигаєш. Вже все гаразд. То я більше була на окрузі, я практично жила там, а зараз в мене робота тут, я тільки тиждень працюю на окрузі, тому навпаки, моє депутатство, воно позитивно вплинуло на сім'ю, тому що я повинна працювати тут в Раді, так, в комітетах і в Раді. Як змінилося життя родини з появою в родині народного депутата України? Ви знаєте, коли проводиш навіть менше часу разом, тоді кожна ця хвилинка її більше цінуєш. Це, ну, певні такі корективи, які відбуваються, і я думаю, це буде цікаво. І ми Ларису так само і діти підтримуємо. Навіть була недавно така цікава ситуація, коли наша молодша донька Ліза, ми переключаємо телевізор, а Лариса на прямому ефірі. Вона каже: "О, каже, це ж мама в телевізорі". Кажу: "Так". Вона зразу посміхнулась. Потім мама після ефіру додому приїхала. Тобто, ну, це такі цікаві моменти, які діти, зокрема, раніше не переживали. Тому ось так. Які фільми дивитеся ви родиною? Хто обирає? Ходимо на дитячі. Малефісента, Лев. Нещодавно були на Захара Беркут. Ми підтримуємо українське кіно, тому що воно потребує підтримки. Ну, от нещодавно ходили навіть на Термінатора. Ну, це екшен певний в такому форматі, що там, знаєте, ти рухаєшся в цих сидіннях, там на тебе і вода, і тебе там трошки потрясує. Тобто, ну, різні. В основному ми керуємося смаками наших дітей.